Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні Трактор з мотоблока. Показую наступне відео. Перебладнання мотоблока в Міні Трактор з роторною косаркою. Там стоїть роторна косарка. І лопата отвал для снігу. Таке замовлення в мене є на Кам'янець-Подільський. Поїде трактор з ручним підйомом. Трьохточка ззаді. Фреза. Косарка, лопата, отвал для снігу. Ось таким чином підйомні механізми поставили. І ось як піднімається лопата. От. Вверх-вниз. От. І лопата ж має ще поворот. Є тут ще фіксатор такий. Тобто може наліво, направо повертатися. Горнути ось таким чином і прямо стояти. Ось таким чином зроблений підйомний механізм. От, до рамки там укріплено, все уварено, затягнуто. Дуже хорошо і надійно зроблено для того, щоб працювало. І ось так піднімається лопата. Висота підйому сантиметрів 20. Вполне достатньо для того. Плюс лопата ще має регулювання ось тут. По висоті можна регулювати. Ось такий. Таким чином ми переобладнуємо мотоблоки в трактора. Ще є, що лопата може грати вверх-вниз трошки, коли працюєте з лопатою. Кого цікавить замовлення, телефон залишаю у підписі. Телефонуйте, замовляйте, зробимо для вас трактор із навісним обладнанням, яке вам потрібно.